Час інформаційного випуску на Суспільному Волинь. У студії Оксана Кот. Мої шанування. Короткий огляд подій, що сталися цими вихідними. У селі Оздів Луцького району водій автомобіля «Жигулі» виїхав на зустрічну смугу та врізався в опору для освітлення пішохідного переходу, що була на узбіччі. Аварія трапилася учора в обід. Водій та пасажири автівки госпіталізовані до Луцької міської та обласної дитячої лікарень. У Луцькій Ковелі протягом вихідних патрульні поліцейські зафіксували більше як 30 випадків керування водіями у стані алкогольного сп'яніння. Переважно більшість випадків нетверезі водії погоджували з порушеннями, підписували протоколи, і їхні білі забирали тверезі родичі або товариші. Був у нас випадок, коли з суботи на неділю тверезий водій не погоджувався зі своїми порушеннями, він зупинився на проїжджій частині. Водій таксі чинив злісну непокору інспекторами, його автомобіль змушені були забрати на арешт майданчик. Також за свої вихідні виїжджали на три дорожні транспортні пригоди з потерпілими, які відбулись на трасі Київ-Ковель-Ягодин. В одному з випадків навіть зазнали травм двоє хлопчиків 2-3 років. Вони їхали з батьками. На місці цих аварій працювали слідчо-оперативні групи. Зафіксовано два випадки, що загубились діти. Це було в місті Луцьку. Їх також доставляли рідні. 1 травня також надійшов виклик про те, що жінка літнього віку не орієнтується на місцевості поблизу філармонії в обласному центрі. Патрульні також встановили дані її сина, передали пенсіонерку за місцем проживання на вулиці Кравчука. Стандартний набір наших громадян – це поява в публічних місцях нетверезому вигляді, вживання алкогольних напоїв в парках, скверах. За це також штрафували, виносили постанови, складали протоколи. Майже 30 набоїв вилучили оперативники Маневицького відділу поліції у 42-річного жителя району. Боєприпаси направили на дослідження. Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Чи є у молоді обласного центру можливості для розвитку освіти і вдосконалення? Про це йшлося під час дискусії «Як не звалити з Луцька? Мотиваційна зустріч для молоді». Яка ситуація на ринку праці і чому молодь прагне виїхати на навчання чи роботу за кордон? Дізнавалася Анна Глущук. Назва дуже проста, чому не звалити з Луцька, і вона, ми звертаємося цією назвою до молоді, тому що ми хочемо, щоб наша молодь була в нашому місті і потенціал нашої молоді працював на місто Луцьк, а не на інші міста і на інші країни. Ми любимо свою країну, і тому вирішили зробити цикл таких зустрічей, щоб успішні люди, які вже побували за кордоном або які досягли успіху в нашому місті, розказали про свій досвід. Розказати про свій досвід на зустріч із молоддю прийшла громадська діячка, журналістка Тетяна Зубрик. Стані ми разом робили проект «Обличчя Луцька», якщо ви такий пам'ятаєте. Я була ученицею рок-школи, якою займалася Таня і організовувала. Таня взагалі яка... Ми познайомилися в університеті. У мене був досвід життя за кордоном один рік, і живучи в Польщі, я зрозуміла про те, що рідніше і краще Луцька для мене немає нічого. Я вважаю, що Луцьк має великий потенціал для розвитку саме цікавих неординарних проєктів. Наприклад, в Європі чи там ті самі столиці, ви нікого не здивуєте, да? Потрібно дуже-дуже намагатися, щоб щось створити і цікаве придумати. Бо люди баловані там різними івентами, проєктами. Тут набагато легше щось втілити, плюс є багато творчих людей. Тетяна Зубрик розповіла, що поїздка на короткий час за кордон для навчання чи роботи – гарна можливість порівняти можливості самореалізації в Луцьку і там. Вона каже, що попри все, робота у рідному місті і втілення ідей набагато легші. І через відсутність мовного бар'єра, і через наявність родичів чи друзів. І з тим, що чимало молоді їде за кордон, погоджується і заступник директора одного із найбільших навчальних закладів Волині Олена Гузенко.
Взагалі в Україні спостерігається відтік молоді за кордон. Багато молодих людей їдуть на заробітки, а також намагаються поступати у заклади і навчатися за кордоном. Але наша сфера, педагогічна сфера, звичайно, що відрізняється, і значна частина наших випускників працевлаштовується за фахом. Зокрема, щороку, я хочу наголосити, щороку працевлаштовується на 70-80% наших студентів. Директор обласного центру зайнятості Роман Романюк каже, що серед безробітних частка молодих людей найменша. На обліку з усіх зареєстрованих у центрі зайнятості 15% становлять молоді люди до 25 років. Ми сьогодні маємо в базі вакансій 3 тисячі вакансій, тобто 3 тисячі можливостей, в тому числі для молодих людей, де себе знайти. Де себе знайти на ринку праці, до якого роботодавця піти. І повірте, що велика частина із цих вакансій є з достойним розміром заробітної плати, з гідними умовами праці. Треба починати з чогось меншого, доказувати собі в першу чергу, що я можу, що я вмію, і рости, здобувати кваліфікацію, здобувати якби свій професійний досвід і продавати себе якомога дорожче. Помідори, огірки, редиска, свіжа капуста – вибір овочів нині на волинських ринках різноманітний. Тепличну продукцію до нас привозять із Закарпаття, Рівненщини, та й місцеві господарники не пасуть задніх. Ми ж вирішили дізнатися, наскільки якісна ця продукція і чи є в ранніх овочах нітрати або ж інші шкідливі речовини. Микола Матвійчук разом із родиною мешкає у селі Граддя Маневицького району. Уже 9 років вирощує овочі у теплицях. Раніше займався капустою, помідорами, нині віддає перевагу огіркам та редисці. Каже, що через тиждень-другий збиратиме перший урожай. Три неділі розсада росте, і через місяць, як висадив, десь біля місяця вже огірки збираєш. Якщо добре провітрювати, за ними ухажувати, то вони до осені будуть. Ціна до тих пір, поки в людей на грядках появляться. Як в людей на грядках появилися, вже вони тут по гривню стають, по одному. Вже його не варто ходити збирати. Ну, але то такий період. Чомусь в людей вони дуже скоро пропадають тепер. Виростити тепличні овочі не так просто, каже Микола Павлович. Звести теплицю – справа не дешева. Коли овочі дозрівають, потрібно постійно підтримувати необхідний температурний режим. А щоб продукція була якісна, не зловживати хімічними добривами. Питають, дітям можна їсти? Я зразу беру огірка і сам їм перед всіма, щоб показати. Ми не зловживали ніколи таким. Ну так ми постановили собі. Я так сирові сказав, кажу, хай буде краще менше, але щоб ми не боялися, що люди з'їдять і буде все нормально. Нині на ринках Луцька людно, і хоч ціни кусаються, як кажуть самі покупці, біля прилавків з ранніми овочами черги. Запитуємо, як обирають продукцію. Помідорчики, якщо треба, огурчики треба, редісочка. Ну зараз сезон якраз. Прийшла, побачила і купила. Чи смачна продукція? Дуже смачна. А коли купуєте, цікавитеся, чи є експертний висновок про якість? Я не цікавлюся. Експертний висновок про якість – це документ, який повинен мати кожен, хто торгує овочами на ринку. Саме у ньому вказаний рівень можливих шкідливих речовин, що можуть міститися в огірках, помідорах чи зелені. Тетяна Захарівна продає капусту, картоплю, буряки. Урожай минулорічний, виростала його на власному городі. Живе вона поблизу Луцька. На прохання показати висновок про якість продукції відгукується одразу. Каже, що покупці нині прискіпливі. Часто і приходять навіть своїми тими приборами і самі заміряють, і беруть з задоволенням. Хто, покупці своїми приборами? Так, приходять своїми приборами на нітрати, заміряють, і тут біля мене і беруть і картоплю, і буряк, і моркву. Чи часто люди питають про сертифікат якось? Так. Ну, питають, не так часто, але питають. Ну, завжди він в нас є, тому що беруть нас на аналіз. Редиска без нітратів хороша. Чию продукцію ви реалізуєте? Івано-Франківськ, Сокаль. Скажіть мені, будь ласка, чи маєте ви сертифікат відповідний про якість цієї продукції? Так, нам беруть тут кожен ранок, кожен завоз товару беруть на аналізи. На центральному ринку Луцька експертизу овочів проводять на місці в лабораторії, де є все необхідне для цього. Ми забезпечені повністю приладами, нітратомірами, реактивами. Так як зараз ще огірки йдуть в закритому ґрунті і норма допускається до 400 мг на кілограм, ці огірки показали 82,9 мг на кілограм до норми.
За словами завідувачки відділу ветеринарно-санітарної експертизи регіональної лабораторії Держпродспоживслужби Інни Вакульчук, овочі перевіряють на всіх ринках міста. Там працюють лікарі-експерти, досліджують кожну партію товару. В експертному висновку зазначується якість, саме якість, не безпечність, а показники якості даної продукції, тобто органолептичні показники, радіологічні та вміст нітратів. Перевищень зафіксовано не було. Вся рослинна продукція за результатами визначення вмісту нітратів вкладається в ті норми, не перевищує максимально допустимі рівні. Купуючи свіжі огірки чи помідори, ви завжди можете поцікавитися у продавця експертним висновком, каже Інна Вакульчук. Однак зауважує, що експерти лабораторії перевіряють лише ті овочі, які продаються в межах ринку. Можливість перенесення святкування Дня міста Луцька з 24 серпня на 22 травня активно обговорюють депутати міста. Звернення з цього приводу надійшло від Української православної церкви Київського патріархату. Священики пояснюють ініціативу тим, що святий Миколай є покровителем Луцька. Тому, на їх думку, святкувати краще 22 травня на так званого літнього Миколи. Митрополит Луцький Волинський Михаїл запропонував перенести святкування Дня міста на 22 травня або найближчі вихідні до 22 травня. Нам видається більш логічним, коли б День міста відзначався в парі разом із церковним святкуванням. По-перше, прив'язувати День незалежності до День міста до Дня незалежності трошки губиться це свято, День міста, на фоні Дня Незалежності. Крім того, в той час з 14 серпня до 28 серпня триває Успенський піст. Питання перенесення святкування Дня міста днями розглянули на профільних депутатських комісіях. Обранці громади вважають, що своє слово у рішенні повинні сказати історики, культурознавці і духовенство. Так як наше місто не має історичної своєї дати, через те, що раніше ми святкували в вересні, на початку вересня День міста, потім перенесли в зв'язку з такими важкими матеріальним становищем було в країні, і перенесли, щоб зекономити кошти, це пан Шиба переніс його на День святкування разом з День незалежності. Поєднав всі так свята разом, День прапора, День незалежності і День міста, щоб вже всі разом приїжджали і більш не тратились на це. То через те є на сьогоднішній день є актуально, є досить позитивно. І якщо ми будемо згадувати цю дату саме в травні, дійсно більше буде людей через те, що і молодь буде, і учні, і студентство ще буде в місті Луцьку, бо ще йде навчальний період часу. Там є інші такі, скажімо, деталі, де у нас близько дата Волновахи, да, коли розстріляли наших хлопців. Тому тут потрібно прив'язку робити не так до числа, а як до конкретної неділі травня. І тоді ми можемо з тої ситуації вийти таким чином, щоб ці дати не накладалися. Окрім того, якщо ми візьмемо святкування теперішнього Дня міста разом з Днем Незалежності, складається така ситуація, що День міста більше нівелюється, оскільки День Незалежності, як за статусом більше свято, це державне свято, воно, якби, скажімо, поглинає святкування Дня міста. І тому це один з аргументів, чому святкування Дня міста потрібно перенести. Думки про перенесення святкування Дня міста у перехожих, яких ми запитали, розділилися. Я думаю, що це не варто. Скільки років вже святкували День Луцька, хай би так воно і лишилося, звичайно. Чому саме? Люди вже звикли виходити на це свято їм в цей день. Це ж не всі, навірно, будуть знати, що перенесеться це свято. Краще б лишилося так, як є. Вже не хочеться вірити в ті свята. Не хочеться. Їх стільки є, що не знаєш, як колись при Радянському Союзі було. Кожну неділю, кожне свято було. Так і ми так робимо. Повинно бути одне свято не кожен рік, якщо хочемо, щоб було свято наше для всіх, то зробити так, якусь дату оприділити, там, ювілейну. Отоді буде свято Луцька, а кожен день то барабанщики, то каскадьори виступають, то хто зна що виступає, куди йдуть гроші. Наші гроші. Луцьк – місце номер один. Я вважаю, що це центр вселенної. Чому так? Ну, землі по-любому. Ну, я думаю, що тут Єва соблазнила Адама яблуком. Іменно на нашій землі.
Так вийшло. І тому святкування яке маємо? Ну, я думаю, що його всі повинні сприйняти правильно. Ну, саме головне, що я говорю, щоб людям підходило. Я думаю, в цифрах не має значення. Питання перенесення святкування Дня міста депутати запропонували винести на громадське слухання. Понад 3 мільйони квітів, більше 200 сортів різних барв. Це квітучі тюльпани, і ми з вами не в Голландії, а у Ковальському районі поблизу селища Голоби. Недарма цю місцину у період цвітіння тюльпанів називають Волинською Голландією. Тюльпанове поле відкрили для відвідувачів на 2 дні. Ось вже третій рік це поле існує, але вперше цього року ми вийшли зробити це в рамках якогось маленького фестивалю. У нас залишалися залишки тюльпанів, так? Плюс у нас є своє виробництво тюльпанів, ми вирощуємо тюльпан на 8 березня. Теж залишки залишаються цибулина, і ми вирішили її не викидати, як більшість виробників це робить, а далі давати їм життя тим цибулинам. І так виникло це поле по чуть-чуть, помаленьку, і воно, скажімо, там з декілька сот перетворилося в декілька гектарів. У фермерському господарстві поруч з популярними сортами голландської селекції вирощують і незвичного кольору тюльпани, каже агроном Тетяна Пашковська. Тут у нас зростає сорт пантер. Це відносно в Голландії є новинка. Десь приблизно 2 роки. Ми у цьому році вперше посадили його на нашому полі. Ось і гарно себе дуже сорт зарекомендував, як ви бачите. Гарний такий колір насичений, фіолетовий. Взагалі фіолетові тюльпани рахуються ексклюзивними. Міжряддя на полі щільно засипають соломою, аби цибулини не змерзли взимку, розповідає пані Тетяна. Тут у нас зростає теж один із нових сортів голландської селекції, сорт Sky Cruiser. Ми його посадили в цьому році вперше в поле. Ось він в Голландії десь з'явився теж десь як 2-3 роки. Сорт має таку біленьку кайму по краях і цим є такий привабливий. Аби квіти не хворіли, перед висаджуванням цибулинки обробляють відповідними захисними речовинами, каже Тетяна Пашковська. Доглядати за цими квітами не важко. Тюльпанам підходить легкий ґрунт. От тільки у спеку вони потребують додаткового поливу. Червоні, фіолетові, жовті, строкаті. На цьому полі можна було побачити квіти різних барв, але першими зацвітають білі тюльпани. Один із ексклюзивних сортів – Exotic Empire. Він рахується такий піоновидний. Ось, це є дуже ранній сорт, він зацвітає найперший на цьому полі завжди. Люди його люблять. Ми приїхали з рівно цілою сім'єю, 5 чоловік, внучка, дочка, чоловік, всі разом подивитися на цю красу. Ну, ми такого не бачили ніде, хоч ми любимо і розводимо самі квіти, дочка займається цим, ну, стільки видів тюльпанів ми не бачили ніде. Тою красотою треба милуватися, вони, це прекрасні квіти. Це квіти весни. Я особливо люблю тюльпани. Я приїхала спеціально, щоб подивитися на це гарне поле, де стільки квітів. Мені тут дуже подобається. Якщо буде можливість, я неодноразово хочу сюди повернутися. 20 років мешкає в Італії українка Руслана. Аби поділитися емоціями, просто на квітучому полі влаштувала відеозв'язок з рідними, які перебувають за сотні кілометрів, розповіла жінка. Розповідала свою сім'ї, показувала відео. Просто пряма трансляція на Італію? Просто пряма трансляція на Італію. Якщо я знайду цибулини, я повезу. Це 100%, в мене є де садить. Ці квіти, за словами Тетяни Пашковської, зріжуть за декілька днів, адже цибулинкам ще потрібно дозріти. Викопуватимуть їх наприкінці червня, на початку липня. Були в Києві на виставці, ось познайомилися з деякими новими сортами, вже зробили на них замовлення. Ось і сподіваємося, що на наступний рік здивуємо вас якимись гарними ділянками, чогось такого ексклюзивного. Ну і я думаю, що це поле збільшиться ще на гектар. І це усі новини на сьогодні. Вже завтра о 7:30 мій колега Павло Мельничук розповість вам перші новини середи. Гарного вечора!